16 червня у дитячій художній школі імені Мігая Мункачі відкрили виставку цьогорічних випускників. Учні виконали більше 30 робіт у таких техніках, як скульптура, живопис, графіка та вироби зі скла. Скільки робіт представлено на виставці і в яких техніках вони виконані? Більше 30 робіт, всі вони різні, рисунок академічний, живопис і також композиція. І додатково ще скульптура біля вікон. Ви задоволені тим, що вийшло у ваших учнів? Які у вас відчуття про виставку, яка вона вийшла? Так, роботи вийшли і дуже чудові. Я вважаю, не дивлячись на те, що була війна, і не дивлячись на те, що перед тим була ще карантин, як ми всі знаємо, діти дуже поставилися навіть вдома, і коли була можливість тут працювати, вони також ставилися. І, як і тох, всім сподобалось, всі дуже круто показали себе. Випускники працювали протягом 3 років над виставкою. Ні пандемія, ні війна не змогли їх зупинити. Над виставкою у нас є роботи за 3 клас, за 4 і за 5. Можна сказати, це 3 роки. Важко було працювати, особливо, коли почалася війна? Так, було важко, проте ми змогли все доробити і відкрити нашу виставку. Проте, окрім випускників, у школі виставляються як інші учні, так і її викладачі. Виставки проходять дуже часто і влітку, і осінню, будь-коли нас. Виставляються як і учні, так і викладачі. Цьогорічні випускники, незважаючи на війну та карантинні обмеження, змогли провести вдалу виставку. Роботи вийшли яскравими та гарно демонструють майстерність учнів.